фуцинокрочиї. Загально зміцнюючі, вітамінні і різної дії. Вже майже 2 роки самоборона до нас звернулася за допомогою виготовити хлопцям чаї, ми почали виготовляти. Трошки збирали люди трави, потім ми повністю перейшли самі збираємо. Спочатку робили загально зміцнюючі, а потім виникла потреба в різних чаях, тому що хлопці там стоять і шункові, і жовчогінні, і ниркові, і оці всі різні види ми робимо. Заготовляємо трави і робимо. І за цей період, майже 2 роки, ми відправили на фронт більше 180 кг цього чаю. Зараз зимою трошки тяжко нам з сирвиною за остатки, але ми додаємо туди фруктові гілочки, додаємо, як ви подивитесь, нашу сушку, яблучка, вишні, груші і різні грубина, малина і так далі. Тобто ми виготовляємо такі, щоб були і смачні, і ароматні, і корисні. Дякували, дзвонили і смски присилали, що наші чаї надзвичайно смачні, і ви просто чарівники. Оці ми смски отримували з фронту від хлопців. В Україні я вітаю, намагаємо допомогти. Почому? Це не стільки, скільки наше добровільне бажання, це і наш обов'язок. Кожен громадянин країни він мусить долучитися. І оскільки ми є фармацевтами, студентами, ми знаємо, ми вчаємо це, ми от своїми профільними знаннями допомагаємо.